Детальніше про прильоти в Бердянську та Мелітополі, і взагалі про ситуацію на тимчасово окупованому півдні поговоримо далі з Іваном Федоровим, міським головою Мелітополя. Пане Іване, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю я вас. Пане Іване, розкажіть, будь ласка, про оперативну ситуацію в місті. Які новини маєте на тепер? Якщо ми беремо лише сьогодні, то сьогодні надгаряче на тимчасово окупованому півдні. Сьогодні в черговий раз ліквідуються ворожі позиції, можна сказати, у фронтовому Токмаку. Декілька годин тому прозвучали чергові вибухи на півдні Токмаку, де сьогодні, ми розуміємо, є величезне скупчення ворожого як гарматного м'яса, так і ворожих військ, складів боєприпасів, ворожої техніки. Але якщо взяти в цілому тиждень, який закінчується, то в усіх населених пунктах, яких ворог вважав своїм тилом, було надгаряче для нього по-літньому, по-нашому, по-південному. Так, наприклад, в Мелітополі в центрі міста в середу пролунав вибух там, де знаходились окупанти. Так, наприклад, між Бердянськом та Приморськом в одному з селищ було ліквідовано склад боєприпасів, який детонував щонайменше 3 години. І ці вибухи продовжуються як в Михайлівці, так і в Васильівці. Тож ворожі війська ліквідуються. Слід зазначити, що ще одним підтвердженням того, що ворог несе втрати на півдні, є те, що вони збільшують кількість своїх мобільних крематоріїв. Раніше ми говорили, що вони були в Токмаку, потім вони з'явилися в Бердянську і Мелітополі. І от сьогодні мешканці Мелітополя повідомляють про те, що крематорій в Мелітополі працює майже цілодобово. Тож це означає, що кількість втрат, які несе ворог, вона надвелика, що вони раніше працювали лише вночі, і сморід стояв лише вночі, а наразі працюють 24/7, і що цікаво, розмістили в його безпосередній близькості до свого військового шпиталю. Тож ворог несе втрати, і за це дякуємо нашим героїчним Збройним силам України. А цей пересувний крематорій, він один чи їх декілька? Два знаходяться в Токмаку, один знаходиться на базі, на хлібній базі, другий на території промислового підприємства, другий знаходиться в Бердянську, ймовірно, на території порту, скоріш за все, точніше, третій знаходиться в Бердянську, четвертий знаходиться в Мелітополі на базі дитячого санаторію, який ворог захопив і переобладнав у свій військовий шпиталь. Пане Іване, ви раніше повідомляли, що мешканців окупованого Мелітополя почали брати на військовий облік. Що це означає? Це означає наступне. Сьогодні ворог розуміє, що йому не вдалося укомплектувати свої добровольчі батальйони. Я нагадаю, що ще рік тому вони почали формувати добровольчий батальйон Судоплатова, в який, звісно ж, добровольно наші мешканці не пішли і ніхто не пішов з міста, то вони завозили з континентальної РФ. Потім вони почали формувати батальйон казачий, і також туди ніхто не пішов добровольно, тож завозили. А потім вони на базі поліції ворожої почали формувати ополчення, так зване. І також з цим є проблема. Чому? Тому що, звичайно, наші мешканці чекають на Збройні сили України та на українську державність і не хочуть вступати до жодних військових формувань ворожих. Тепер вони привезли якогось гауляйтера, який себе називає воєнкомом. Що цікаво, що він приїхав з глибокої тайги до Мелітополя, він колишній військовий, і зараз змушує всіх мешканців тимчасово окупованого півдня проходити реєстрацію у військоматі, фейковому, звичайно ж. Також вони на кожному підприємстві організували військові столи. Кожне підприємство, в якому є щонайменше два найманих працівники, мають у себе також вести військовий облік. Для чого вони це роблять? Вони це роблять як мінімум для того, щоб виявити кількість чоловіків призовного віку. Вони розуміють, що відправляти їх на передню лінію фронту – це зовсім дурна ідея, тому що наші мешканці не будуть воювати проти Збройних сил України, тому що їх чекають. Але ми знаємо випадки, коли наших людей, тих, кого забирають в полон, їх везуть на передову і змушують рити окопи та будувати оборонні споруди. Тож сьогодні масово йде переоблік. До речі, от окупанти заманюють з РФ лікарів та вчителів працювати в місті. Ви про це вже нам повідомляли. Про що це свідчить?
Це свідчить про те, що сьогодні в місті залишилось приблизно 60% рідного населення, 50-60% рідного населення. І ці 60% в переважній більшості, 90%, чекають на повернення Збройних сил України. Ворог зрозумів, що за півтора року він не може вирішити це питання. Тож для себе вони знайшли шлях, яким чином вони можуть вирішити це питання. Це завезення населення з різних куточків РФ для того, щоб наситити наше місто ворожими та чужими людьми. Саме для цього вони завозять. Які інструменти використовують? Можна навести приклад. В тимчасово окупованому Криму середня заробітна плата, наприклад, лікаря – це 40 тисяч рублів. Ворог для того, щоб зацікавити людей приїжджати в тимчасово окупований Мелітополь та Мелітопольщину, яка є, можна сказати, прифронтовим містом, де ведуться постійні бойові дії, сьогодні дає заробітну плату 200 тисяч рублів. Тож ворожі люди їдуть до нашого міста для того, щоб заробляти кошти, і їм нічого не вартує не ставити в пріоритет своє здоров'я. Але слід зазначити, що вони, я думаю, що ненадовго приїдуть, тому що все складніше стає життя в Мелітополі. Так, наприклад, останніми днями ми бачимо на заправках міста Мелітополі дефіцит пального. 92-го, 95-го бензину немає, черги на тих заправних станціях, де він є, і звідки з'явився дефіцит. Я думаю, що дефіцит з'явився тоді, коли почались постійні бавовні на нафтобазах у РФ і на території тимчасово окупованого Криму. Тож, з одного боку, вони приїжджають, а з іншого боку, їх вже не можуть забезпечити тим, що потрібно для життєдіяльності. А яка ситуація з колаборантами? Тому що от я бачив інформацію, що вони там не можуть поділити між собою владу. Ну, звичайно, не можуть, тому що ми ж маємо пригадати, як на початку окупації їх використовували. Спочатку потрібні були місцеві, яких начебто, які підтримували РФ, і їх так і використовували. І ми ж розуміємо, що зрадники нікому не потрібні. Точніше, Україні вони потрібні, щоб вони сиділи в тюрмі, і щоб неповадно було іншим. Ворог використав їх півроку, і через півроку почав замінювати. Так, заміни окупаційної влади саме зрадників пройшли вже в Якимівці, при Азовському, Приморську, Веселому, тричі. І сьогодні ми бачимо, що після того, як пройшли зміни, вони починають боротися між собою. Що це означає? На прикладі Кирилівки на цьому тижні один з зрадників був не згоден з тим, що йому надали наднизьку посаду, і своєму керівнику під автівку заклав вибухівку. Тож вони починають самоліквідацію. Це не може не радувати, тому що буде менше роботи у наших Збройних сил України. А щодо примусової паспортизації, чи продовжується вона в місті і в регіоні взагалом? Так, вона точно продовжується. Сьогодні майже неможливо знаходитись на тимчасово окупованій території без ворожого паспорту. Але що цікаво, то ворог ж готує провести фейкові вибори. Як проводив фейковий референдум, так збирається проводити з 1 вересня по 10 вересня фейкові вибори. І на цьому тижні вони прийняли нові правила. На цих виборах можуть голосувати мешканці як з українським, так і з російським паспортом. Можуть голосувати мешканці, якщо вони є мешканцями міста Мелітополя або немає. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб намалювати 110% начебто проголосували за РФ. Не більш, не менше. А що стосується паспортизації, багато наших мешканців взяло цей паспорт РФ для того, щоб виїхати з тимчасово окупованої території. Але ворог наразі навмисно тримає велику кількість мешканців і не випускає наших мешканців для того, щоб прикриватися живим щитом. Тому що величезна кількість ворожих угруповань саме розташована серед житлових кварталів та житлових масивів. Але є і хороша новина для наших мешканців. З вчорашнього обіду знов почав працювати пункт перепуску Колотилівка, який межує між країною-терористом РФ та нашою Сумською областю. І цей шлях більш прийнятний для наших мешканців під час виїзду, тому що шлях виїзду через Грузію або Європейський Союз, він займає приблизно 5-6 днів, а через Колотилівку він займає 2-3 дні. Але, звичайно, виїзд з тимчасової окупації – це лотерея. І ніхто не розуміє правило, як виїжджати, і чому тобі можуть відмовити, і чому двічі відмовляють, а на третій раз з тими ж документами погоджують. Ви раніше казали, що окупанти посилили контроль, вони зробили значно більше оцих от пунктів перевірки. Як зараз з цим ситуація?
Вона надскладна. Ми бачимо, що останній тиждень розпочався побудинковий обхід. Що цей побудинковий обхід робить? Тож вони не лише можуть зупинити та перевірити, а зараз вони обходять по будинках. Що це означає? Перше за все, вони готуються до 1 вересня і намагаються якомога більше дітей затягти до своїх ворожих шкіл. Якщо вони під час обходу знаходять дітей, і їх немає в переліку тих дітей, хто піде до окупаційних шкіл, то вони батьків одразу визивають на комісію, погрожують лишити батьківських прав або депортувати. Також під час цього обходу вони дивляться, яка сім'я, де проживає, можуть одразу розпочати обшук. І якщо під час обшуку знаходять або якусь українську символіку, або знаходять в мобільних телефонах контакти когось, хто є зараз, знаходиться на території, яка підконтрольна уряду України, то вони змушують закінчити ці контакти, перестати комунікувати з цими родичами, близькими, тому що вони бачать в цьому загрозу. І вони вважають, що всі є зрадниками, хто комунікує з мешканцями, які знаходяться на території нашої держави. Тож сьогодні безправ'я, беззаконня, воно продовжує чинитися на тимчасово окупованій території. І насправді наші мешканці, хто вимушений там залишатись, вони живуть як у в'язниці. Скажіть, будь ласка, чи працюють лікарні, чи вистачає зараз от там лікарів, от яка ситуація з цим? Дякую вам за запитання. Звичайно ж, про медичну допомогу не йдеться в тимчасовій окупації. Наведу приклад. Раніше була лікарня в Мелітополі, Приазовському, Приморську, Бердянську, Васильівці, Токмаку і так далі. Сьогодні на всю тимчасово окуповану територію Запорізької області залишилося ледве дві лікарні. Це Мелітопольська і Бердянська. Тож мешканці від Генічеська до Васильівки їдуть до Мелітопольської лікарні. А там, на жаль, сьогодні лікарі не спроможні надати повноцінну допомогу, тому що велика кількість лікарів виїхала. Постачання медикаментів немає. А також для того, щоб звернутися до лікарні, потрібен паспорт РФІ. Скажу більше, для того, щоб викликати швидку допомогу, також потрібен паспорт РФІ. Якщо потрібно надання якоїсь спеціалізованої медичної допомоги, то ворог змушує їхати до Сімферополя, а там лише медичне обслуговування із медичним страхуванням, яке також лише з паспортом РФ надається. Тож можна сказати, що останні півтора року мешканці, які залишаються в тимчасовій окупації, вони без належного медичного догляду, і це буде одне з ключових питань після того, як наші військові звільнять наше місто, якомога швидше зробити скринінг, аналіз здоров'я наших мешканців і допомогти їм. Дякую вам дуже, пане Іване, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і спокійного вам вечора. Це був Іван Федоров, міський голова Мелітополя.